Замкнене коло. Мешканців будинку, що на Сідова, 15, випробовують холодом. Цьогоріч тепла в їхніх оселях ще не було. Окрім того, немає і гарячої води. У Собі людей відсилають до ТЕЦ. А в ТЕЦ винними називають Теплокомуненерго. У ситуації намагалася розібратися Ірина Малюкова. У пані Світлани температура в квартирі значно нижча за норму. Її 8-річний син уже тиждень із застудою. Зранку, в 6 ранку, я його бужу, згрібаю в одіяло і несу в кухні. І просять економити. Як я буду економити, якщо холодно в квартирі? З гарячою водою теж проблеми, тому що з крана тече холодна вода. Ніхто на це не реагує, всі друг друга посилають по кругу, і так воно і остається на місці. Акти пишуться, акти складаються, хоч актами беріть та топіть. Гаряча вода, кажуть, є, але чекати її треба півгодини з відкритим краном. Усе, що набігає, рахують по лічильнику. Минулого місяця за гарячу воду кожен сплатив до 300 гривень комунальних. Значить, треба ставити ті счетчики, які считають тільки гарячу воду. А ті счетчики стоять 2500 раз, і на повірку їх треба буде возити в Київ, тому що в наших їх не провіряють. Спочатку опалювального сезону мешканці телефонували субівцям з півсотні разів. Ті приходять, складають акти, та тепло не з'являється. Комунальники кажуть, зробили все можливе, та подачу тепла гальмує ТЕЦ. Тому що відсутній перепад, подача на подаючому здравоповоді 5,4 кілограма, на звороті 5 кілограм. Тобто перепад составляє всього лиш 0,3 кілограма, що недостатньо для теплозабезпечення цього будинку. У ТЕЦ відповіли, проблема не їхня. Мовляв, якби щось вийшло з ладу, тепла б не було і в сусідніх будинках. Я, чесно кажучи, не знаю, в чому там була проблема. Ви в Теплокомуненерго виїхніть. Це їхнє господарство, вони міняли там бойлера, от і ТП ставили. Я знаю, що там нормалізувалось, а що вони зробили, я просто не знаю. От тільки мешканці обіцянці не радіють, бо ж батареї вже хоч і не холодні, та й гарячими їх назвати важко. Якщо так буде й далі, кажуть, підуть шукати правди до тепловиків. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка, новини.